Україні! Вас вітає 33-й канал Kids! Ми знаходимося біля батьківщини «Мати». У нас чудові новини. До Дня Незалежності планується заміна радянської символіки на український тризуб. Який саме буде проект, а також за чий рахунок реалізований, ми вам зараз усе розкажемо і покажемо. Це дійсно символічний історичний момент. Це своєрідний тізер проєкту, який має бути зреалізований вже найближчим часом, до 24 серпня. Це заміна радянського гербу на батьківщині матері на тризуб. Про це говорилося багато впродовж всіх років незалежності, яким чином переосмислити варто батьківщину матір. Але під час війни це набуло надзвичайно гострого розуміння такої необхідності. Як ви знаєте, у Дії було проведено опитування, 85%, здається, 750 тисяч людей проголосувало, сказали про те, що замінювати радянський герб на тризуб варто. Міністерство культури та інформаційної політики України оголосило про запуск масштабного проєкту «Тризуб батьківщини». Нарешті українці позбудуться герба СССР, а на щиті монумента «Батьківщина-мати» з'явиться тризуб. Саме цей символ сьогодні втілює не тільки почуття національної гідності, а й підкреслює історичний спадок та велич українців. Подія має велике національне та символічне значення в історичному контексті. Переосмислити монумент намагалися від отримання української незалежності. Однак лише зараз цей процес завершується. На мене була покладена така відповідальність і честь нарешті зробити зображення для декомунізації, як на мене, одне з найкрасивіших скульптур світу. Вона точно найвища в Європі, оскільки я навчався у Василя Захаровича, професора Василя Захаровича Бардая, безпосередньо, як скульптор-монументаліст. Я підійшов до цієї проблеми емпіричним шляхом. Тобто я робив дуже багато різних зразків із нержавіючої сталі, фізично їх там підвішував на щиті, і відходив на різні відстані, в тому числі на міст Патона, і дивився, як правильно зробити товщину. Товщину, який має бути ширина і розмір цього тризуба на щиті, для того, щоб він не, скажімо так, не змінював облік скульптури, але він був видумий, візуально читабельний для людей, для глядача. Заміну герба СССР на тризуб рік тому підтримали 85% респондентів, які взяли участь в опитуванні в Дії. Міністерство культури та інформаційної політики вже понад рік працює над цим кейсом і нарешті повідомило деталі історичного проєкту «Тризуб батьківщини». Гроші на відновлення історичної справедливості нині зібрано виключно від великого бізнесу, який хоче бути причетним до великого в усіх сенсах проєкту. Ми маємо в Україні найбільші два символи – це Києво-Печерська лавра і Батьківщина-мати. І не просто так вони знаходяться разом, тому що Києво-Печерська лавра – це духовний символ нашої незалежності, і Батьківщина-мати – це державний символ. І завдяки старанням влади, завдяки старанням особисто пана міністра, на початку цього року Києво-Печерська лавра стала остаточно українською. І зараз ми бачимо, що змінюючи радянський герб на тризубець, наша батьківщина-мати стане також остаточно українською. І ми можемо вже підвести певні підсумки під цим більш 300-літнім протистоянням російської агресії. І живучи в цей важкий час, але історичний, будемо робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Що для мене батьківщина-мати – це дуже схоже на монумент статуї Свободи, який є в Америці. Наскільки я розумію, різниця там 9 метрів і на користь батьківщини-мати. Монумент, на думку українців, він потрібен. Він символ. Символ для нашої країни. Що треба зробити, це тільки змінити герб. І бізнес-спільнота, банківська спільнота об'єднались для того, щоб це зробити. І я вірю, якщо ми це зробимо, це буде символ, як було сказано, України і буде символ перемоги. Сьогодні взагалі відбувається оцим стартом фізичної зміни щита. Ми артикулюємо новий суспільний договір.
Адже символи, вони дуже мають велике значення, і символи для нас – це слова. Тобто те рішення, яке суспільство, яке кожен з нас прийняли 24 лютого, про те, що ми не пострадянська країна, ми вільна, незалежна Україна, і ми виборюємо кожним своїм кроком своє незалежне майбутнє і свою гідність, от сьогодні це рішення, воно має вже фізичну площину. Закінчити проєкт планують вже до Дня Незалежності. За всіма етапами реалізації слідкуватиме 33-й канал «Кідс». Це дитяче телебачення, яке працює за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики та висвітлює найважливіші соціальні процеси, які нині відбуваються в державі. Дякую, шановний пане міністре, за те, що ви робите для української культури. Я юна журналістка 33-го каналу «Кідс». Скажіть, будь ласка, чи варто залучати юних журналістів до формування нового покоління медійників? Які поради ви можете дати для дитячого телебачення? Скільки вам років? 10. Я почав працювати в журналістиці в 13, тобто ви випереджаєте за часом, безперечно, варто. Чим раніше ви отримаєте досвід і почнете спілкуватися з фаховими журналістами, отримаєте можливість обирати, на якій платформі ви в подальшому будете працювати, тим краще. Юні журналісти активно працюють на інформаційному фронті. Діти пропагують українську культуру і власноруч пишуть історію вже для своїх нащадків. Я розумію так, що телебачення дуже серйозна справа, то я наважусь фінансово прозвітувати і сказати, що наші фінансові справи на сьогоднішній момент, вони є кращі не тільки минулого воєнного року, а й перевищують показники, фінансові показники до воєнного 2021 року. Тобто музей, економіка музею на сьогодні відновилася більше, ніж на 100%. Дякую. І ще одне. Чи плануєте ви організовувати виставку трофейної російської техніки після нашої... З вами розмови. Після нашої з вами розмови. Відповідаю і звітую. Ми є інституція, яка першою у світі створила виставку на основі артефактів цієї війни після 24 лютого. І ця виставка відкрилася більше ніж рік тому. Вона відкрилася у Києві 8 травня 2022 року. 33-й канал «Кідс» спеціально для 33-го телеканалу.